Одна за одною автівки в'їжджають на КПВВ «Чонгар». Прикордонники записують номери і пропускають автівки далі. Віра відвідувала своїх рідних в окупованому Криму. Відремонтований пункт в'їзду та виїзду перетинає вперше. Ой, Боже мій, Господи, дощ іде на голову капає, стоїш на спазняках. Дуже неприємно було. А зараз це прелість. Спасибо, не знаю кому, але всім людям, які працювали, ну і хто все це затіяв. Капітальний ремонт на КПВ «Чонгару» розпочали півтора місяці тому. Знесли старі приміщення, а на їхньому місці побудували нові сучасні модулі, в яких нині працюють прикордонники. Сьогоднішнього дня ми починаємо працювати нового реконструйованого КПВ. Відповідні умови, якщо бачите, створені нові приміщення, нові знаки, нове дорожнє покриття, це дасть змогу більш ефективно нести службу. У п'ятницю пункти в'їзду та виїзду Чонгар і Каланчак запрацювали після капітального ремонту. Черг з українського боку наразі немає. Прикордонники обіцяють, що їх і не буде. Ремонт робили працівники «Укрзалізниці». Нові приміщення, дорога та парковки на обох КПВВ коштували понад 100 мільйонів гривень. Два чудових нових контрольних пунктів в'їзду-виїзду, які, я переконаний, і це моя позиція, я її не приховую, допоможуть нам повертати не лише тимчасово окуповані території, а тимчасово окупованих людей, які будуть приїжджати і бачити, що Україна змінюється, Україна розвивається. Представлений трьома основними будівлями. Це права будівля і ліва, це для пішоходів, митниця і прикордонники. Дві малих будівлі, тоді чотири малих будівлі для контролю автотранспортних засобів. Сан-зона, туалети, чотири будівлі туалетів, по чотири в кожному. Інфраструктурна зона, яка передбачає господарську дільницю. Перевірити готовність КПВ «Чонгар» планував президент України Володимир Зеленський. Але в його офісі візит глави держави на адмінкордон з окупованим Кримом вирішили відкласти на невизначений термін. Постійний представник президента в Автономній Республіці Крим переконаний, відремонтований КПВ пришвидшить перетин умовного кордону. Звичайно, окупація закінчиться, могли нормальним чином отримати. Новий КПВ є, але особливих змін мешканці прилеглих сіл на межі з окупованим Росією Кримом не очікують. У буферній зоні знаходиться українське село Миколаївка. За кілька кілометрів звідси окупований Росією Крим. До 2014-го у Миколаївці жило більше тисячі людей, а зараз і 300 не нарахується, кажуть місцеві. Майже вся молодь звідси виїхала, бо окрім сільського господарства, тут зайнятися практично нічим. Ну, їздять до родственників, а так ніколи не їздять. Одна дочка в Криму. А внуки в Дніпрі. Якщо тобі нормальний гражданський паспорт є в Україні, і йдете туди. А зараз не знаємо, що там твориться, ми туди не. Ми не їздимо туди. Ні поїзда, ні автобуси, нема туди нічого. А от це, бур'янами вже, заростаємо бур'янами. Повернути все до 2014-го, коли в Криму ще не було так званих зелених чоловічків. Цього найбільше хочуть місцеві, бо ж із новими КПВВ окупований Росією Крим ближчим до України не стане. Із Херсонщини Мирослав Солонар та Ігор Костюк, 5-й канал.